Привіт! У цьому короткому відео я швидко вам зараз поясню, як боротися з так званим пустоцвітом у себе на огірках, а також розповім, звідки він береться, для чого він потрібен і на яких огірках він в основному проявляється. Так як я вирощую у себе в теплиці в основному гібридні огірки, у яких переважно жіночі квіти, але у мене якимось чином попалися пару сортових огірків, які власне і мають так званий пустоцвіт. А чому так званий пустоцвіт? Та тому, що огірки мають два типи квітки. Ось це чоловічий тип квітки, бачите? Він відразу росте на паличці, немає маленького зачатку огірка. А ось на цій ж рослині зростає ось така квітка. Це жіноча. І тут є зачаток плода огірків. Як бачите, ось ще один, який навіть ще не цвіте. І власне ці чоловічі квіти є запилювачами ось цих жіночих. І в основному дана особливість проявляється на сортових огірках, на відміну, наприклад, від гібридів, які ростуть у мене в теплиці. Тут в кожній пазухі росте багато огірків, всі вони жіночого типу. І в теплиці проблем з такими огірками немає, тому що тут немає природного запилювача, такого як вітер або ж бджоли. І зверніть увагу, що все центральне стебло обвішане чоловічими квітами, пустоцвітами. І вони починають зацвітати в першу чергу. Для чого це потрібно рослині? Вона спочатку закладає багато чоловічих квіток, щоб створити якомога більше пилку, щоб потім жіночі квіти, коли почнуть розкриватися, вони швидко запилювалися, і огірочки починали зав'язуватися. Ну і власне, що ж потрібно зробити, якщо ви помітили, що ваші огірки також закладають в основному чоловічі квіти? А потрібно провести наступне формування. Я пізно помітив на своїх огірках у теплиці і прищіпнув верхівку десь на висоті приблизно 1,5 метри. А ви, якщо вирощуєте такі огірки на шпалері у відкритому ґрунті, то прищіпнути потрібно верхівку приблизно десь на такій висоті. А це висота від землі десь 1 метр. Це прискорить утворення і визрівання плодів. Тому що пилку буде достатньо, а тут в пазухах межвузол виростуть пасинки, на яких буде врожай. Якось тут, бачите, це пасинок, і в основному тут ростуть жіночі квіти. Відповідно, буде багато врожаю. Це перший спосіб, як змусити ваші огірки плодоносити. А також ось зверніть увагу, другий варіант. Тут я зробив трошки інакше. Цей спосіб відмінно підходить для теплиць, а також і для шпалер. Я тут також прищепнув верхівку на висоті десь 1,5 метри, щоб було якомога більше квітів, тому що вирощую я їх в теплиці, але внизу я залишив багато пасинків. І тепер я буду вести по дроту ці пасинки вгору. Ось дріт, на нього буду підв'язувати, коли вони доростуть. І відповідно на цих пасинках у мене буде основний врожай огірків. Ось бачите, пасинки обвішані жіночими квітками з врожаєм. Тому, друзі, моя вам порада. Якщо ви вже посадили сортове насіння, або ж сталася така проблема, як у мене, в пачці з гібридами попалися сортові огірки, я потрапив на пересортицю, то тоді обов'язково робимо прищіпку. А чоловічі квіти не видаляємо ні в якому разі. Це запилювачі і вирощуємо весь врожай на пасинках. Але якщо в наступний рік ви не захочете з ними морочитися, купуйте гібриди. На гібридах такої проблеми немає. Всі квітки жіночі і врожай закладається в основному на центральному стеблі. А також можна залишити у гібридів пасинки, на яких залишаєте тільки 2 огірки, щоб ще збільшити ваш врожай. Тому, друзі, кому інформація з даного відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео.